Я обираю те, чого насправді хочу. Колекція цукерок від Шоколатрія. Шоколатрія. Подарунок зі смаком. Попереду на нас чекає ще три акти із карколомними сюжетними поворотами. Тому приготуйтеся побачити найрізноманітніші фарби цього витвору мистецтва. Час лірики. На сцені загадковий сумний одинак Мухомор. Наш. Мабуть, він себе надкусив. Слухаємо підказки. Фанатом Мухомора мої палкі обійми. Ох, Андрію Михайловичу, і здивували ж ви минулого разу. Ребята, я знаю, хто це. Хто? Но із-за того, що була вибрана ця пісня, моя любима. Тепер ти не скажеш, хто що. Я не скажу вам, хто це. А навіщо ти це робиш? Скажи, будь ласка. А мені хотілося б, щоб ця маска пройшла далі. Ви щось намалюєте зараз? Ні, я не буду це рисувати. А що ти робиш? Це буде довго. Я напишу. Секрет Мухомора. Секрет Мухомора. Секрет Мухомора. І куди ти це покладеш? Почтальйон Печкін. Ну, звісно ж, ви мене знаєте. Нас з вами об'єднує одна грандіозна подія. Співставте вашу версію з наступними підказками. Розвалюється пазл чи ні? У пошуках тої єдиної я завжди докладав чимало зусиль. Та навіть намагався потрапити в аморне шоу. Але не судилося. Гламурне шоу він намагався потрапити. Холостяк? А, в гламурне шоу. Це може, топ-модель по-українськи? Та він же ж чоловік. Можливо тому, що одна усім відома вусата Кампбелла виявилася куди більш пронирливою, ніж я. Вусата Кампбелла. А хто це? Хтось виграв. Хтось... Що? Що? Була думка, але вона не затрималася в моїй голові. Стоп! Вусата Кампбелла. Пам'ятаєте, риба була в нас? Сом. В нас був сом хто? Холостяк, так? А його не взяли. Макацарія. Так. Вусата Кампбелла. Окей, догадуємося. Значить, він хотів бути в холостяку і не попав. Хто це може бути? Ой, ну це не зрозуміло. О, ні, ні! Тільки не подумайте, що я заздрю, незважаючи на те, що я гриб, і мені в цьому житті теж є чим пишатися. От, наприклад, вище згадане водоплавне іноді гарно булькає пісні від мене. А якщо так, то, гадаю, і у мене є всі шанси на щастя в особистому житті. Тож, майбутнє кохання моє, я йду. Цей номер саме для тебе. Із блокнота мусорку, листики, как в пустоту. И опять на кухне ее осень. Дождь холодный по щекам наберет воды в стакан. Но цветок не поливают вовсе. Номер блоки в сердце в блок. Новый жизненный урок. Ты себя влюбляться не просил. На двери опять замок. Чувство в дым под потолок. Ну кто это может быть? И его портрет повешен криво. Раз, два, три, кавычка. Сигарету спичкой. Дотла сжигаются совместный альбом. Только вот привычка, ты к нему как птичка. Позовет и ты опять сорвешься по-любому. Знаешь, дура, потому что по ночам в подушку плачет и опять скучает о нем. Не звонит и пусть, но вновь на сердце пусто. Плачет и опять скучает о нем. Скучает о нем. Потому что ты его игрушка.
скучает о нем. Я не понимаю, как вы не слышите. Да, блин, скажи. Явно. Или вы просто про него не думаете? Ну, дай наводку. Ну, примерно. Отведи присан в залог. Мысленно к виску курок. Да как он мог, да как он мог. Ты ему секреты в раз. За минуту сотни фраз. А он с другой, как и с тобой. Совсем другой, совсем не твой. Отпускать так сложно. Лезешь вон из кожи. Ты точно знаешь, что закажи. И остывший кофе вновь напомнит тебе про него. Себе ты обещала, будешь сильным. Раз, два, три кавычки, сигарету спичкой. И дотла сжигаются совместные альбомы. Но Миша! Привычка, ты к нему как птичка. Миша! Позовет, и ты опять сорвешься по-любому. Дура, потому что по ночам в подушку. Плачет и опять скучает о нем. Скажи мне! Не звонит и пусть, но вновь на сердце пусто. Плачет и опять скучает о нем. Скучает о нем. Дура, потому что ты его игрушка. Скучает о нем. Дура, потому что опять в эту ловушку. Ні. Ні, він не каже. Я пісню, звісно, знаю. Він не каже, що ми всі його знаємо, просто ми придурки. Браво! Всі кричать браво Мухомору! Привіт, привіт! Привіт, привіт! Дідьо? Андрій Михайлович щось знає і приховує. Знає і мовчить. До речі, минулого разу Андрій Михайлович віддав конверт із написом «Секрет Мухомора». Ми не відкривали цей конверт. Чи змінилася ваша думка? Що там написано? Може, перепишемо? Ребята, сьогодні було настільки для мене явно во второй части. Я не розумію, чому ви це не слышите. Я спеціально слухав підказки. Я по підказкам би не узнав, хто це. 100% я уверен, що це той чоловік, о якому я написав в цій записці. Так. Давайте запитаємо в нашого мухоморчика. Я чула по підказкам, що людина одинока. Чи завжди він був одинокий? Чи він був одружений раніше? Я часто був закоханий, але і так само часто залишався один. Отак, в моєму житті є розлука. Розлучений. Ні, ми не радуємося, але це для нас підказка, вибач, Мухоморчик, а то я так своє якесь наболівше, я розумію. Дякую, Оля. Настя? Я хотіла запитати, чи пишеш ти пісні? Як і будь-який самотній гриб, я, звичайно, пишу. І не лише пісні. Дякую. А не лише пісні? Ну, віщі, може. Може, пише картини. Вишиваю хрестиком і на мотоциклі. Ну, дай якусь підказку, ну, хоч трошечки. Ну, я зовсім... Ну, яка? Сиди тихенько. Я зараз тебе, не знаю, з'їм. Я хочу, щоб ти нам підказав. Ти наш колега. Та, ну, підкажи. Ти повинен з нами ділитися. От, ребят, ну, як я можу підказати? Ну, це то ж саме. А кого це я показую, да? Ну, це зразу всі поймуть. Ну, а якщо ти помиляєшся? Дорогі друзі, якщо я утверждаю, я уверен, да, що це той чоловік, тоді я говорю, це той чоловік. Запишу записку, все. Ну, хто це? Будь ласка, я вас дуже прошу, ну, давайте подумаємо. Давайте імена, давайте імена. Розлучений у нас Діма Коляденко. Розлучений. Так, але це не може бути він. Чого? Давай, Діма Коляденко розлучений. Боже, яке прекрасне чувство, коли ти знаєш, а всі мучаються. Так, все, сідай. Хто ще розлучений? Давайте, давайте. А, так, все, так. Бог, тільки що Бог, сказав мені у вухо. Ось. Андрій Хливнюк у нас. Хливнюк у нас розлучений. А він розлучений? Так. Давайте. Позитив!
Позитив! Позитив! Позитив! Бляха-муха! Позитив! Ви думаєте, що це позитив? Так! Льоша, це ти! Льоша! І позитив може так співати? Так! Здогадка прийнята. Дякуємо вам. Конверт ми зараз не відкриємо і лише розкриємо, коли ми демаскуємо мухомора, щоб перевірити здогадки Андрія Михайловича. І ваші шалені описки мухомору! Браво! Це мухомор!